Новий склад Кабінету міністрів є командою професіоналів та технократів. Про це заявила новопризначений міністр фінансів України Наталія Яресько. За її словами, команда спрямована на те, щоб змінити країну, поліпшити прозорість і знищити корупцію. Фахівець запевнила, це уряд професіоналів і технократів, які мають намір працювати. Я працюю і живу в Україні 22 роки. Я очолювала до сьогоднішнього дня управлінську фірму, яка управляла трьома інвестиційними фондами, десь приблизно 600 мільйонів доларів, які залучені інвестиції за кордоном інвестувати в українську економіку і близький регіон. Мій досвід, моє зрозуміння ситуації надає мені можливість, бажання, натхнення працювати на благо України. Я надіюся, що ми зможемо разом в команді, разом з Верховною Радою, з президентом, з адміністрацією президентом працювати над ті дуже складні проблеми і виклики, які існують в країні. Дякую.